Параграф 44 екосистеми. Поняття екосистеми. Організми живуть на певній території, зазнають впливу чинників середовища, взаємодіють між собою і впливають на середовище. Так утворюються екосистеми. Екосистему утворюють організми, які мешкають на спільній території, взаємодіють між собою і середовищем життя. Організми екосистем поділяють на три групи. До першої групи належать рослини. Вони утворюють органічні речовини і забезпечують ними себе та інші організми, тому їх називають утворювачами. Другу групу становлять, як правило, тварини. Вони споживають готові органічні речовини, що надходять до них із рослинною і тваринною їжею. Це споживачі. Багато видів бактерій і грибів отримують речовини та енергію для свого існування, розкладаючи рештки відмерлих організмів. Їх відносять до групи руйнівників. Рослини, тварини, гриби і бактерії в екосистемі, пов'язані між собою. Прикладами природних екосистем є ліс, річка, озеро, болото, степ. Вони виникли природним шляхом. Існують штучні екосистеми, наприклад, парк, квітник, поле, сад, водосховище. Їх створює людина. Природні екосистеми. Лісом називають велику ділянку землі, на якій ростуть дерева, розташовані близько одне до одного та інші рослини, а також гриби. У лісі мешкають різні тварини. Розгляньте тварин лісу на малюнку 150. Зверніть увагу на забарвлення покривів тіла тварин. У ньому переважають кольори листків і стовбурів лісових дерев. Це дозволяє тваринам маскуватися і бути непоміченими ворогами. У птахів лісу короткі крила і довгий хвіст, щоб було легко літати між деревами. Багато тварин мають кігті, щоб лазити по деревах. Озера теж належить до природних екосистем. Кількість світла тут зменшується з глибиною. В озера своя ярусність. Розрізняє три ділянки прибережно водний простір і дно. У кожній ділянці живуть певні організми. Найбільш заселена рослинами прибережна ділянка озера. Її типовими рослинами є лепеха і калюжниця. Завдяки добре розвиненим кореням вони закріплюються у вологому ґрунті берега водойми. Серед водних рослин знаходять укриття личинки безхребетних тварин, наприклад, комах деяких молюсків і мальки багатьох риб. Водний простір озера густо населений одноклітинними рослинами і тваринами, різними багатоклітинними організмами, переважно рибами. На дні озера річки можна побачити двостулкових молюсків. У них цікаво відбувається живлення. Вони прокачують воду і вилучають з неї поживні частинки, а самі слугують їжею для деяких риб і птахів, ось так співіснують організми водного середовища в екосистемі озера. Штучні Екосистеми. На відміну від природних екосистем, штучні екосистеми створила і доглядає людина. Прикладами штучних екосистем є поле і сад. Поле велика ділянка обробленого ґрунту, на якій вирощують культурні рослини: пшениця, картопля, жито, гречко, кукурудза, буряк, соняшник, основні культурні рослини поля. Їх споживають людина і свійські тварини. Культурні рослини рослини, які людина вирощує для отримання з них певних продуктів, які ще організми є в екосистемі поля. Крім культурних рослин, на полях зростають бур'яни, живуть у полі і тварини, різні комахи, польові миші, ховрахи, мешканці ґрунту. В екосистемі саду переважають дерева або кущі, які висаджує людина для отримання смачних і корисних плодів. Яблуні, вишні, черешні, сливи, плодові дерева українських садів, малина, виноград, смородина, агрус, приклади кущів саду. як і в полі у садах трапляються бур'яни, з тварин у садах найбільше комах і птахів. Користь садам приносять сонечка і бджоли. Рослинам поля шкодять колорецькі жуки, довгоносики, метелик, біланка, капустяний, личинки. Травневого хруща та інших комах. Дерева саду потерпають від попелиць, жуків, листогризів, хрущів, личинок, метеликів, яблунової плодожерки. У рослинному світі океанів переважають водорості. Водорість ламінарію її ще називають морською капустою, вживають у їжу. До її складу входить органічна речовина, багата атомами йоду. Вони життєво необхідні людині за вмістом йоду, морській капусті немає рівних.